Доброго ранку, сьогодні 6 березня, вівторок, 8:30. Завершимо ранковий блок новин на Суспільному такою інформацією. У Чернігові 11-річного хлопчика вдарило струмом у момент, коли він заходив у тролейбус. Школяр у реанімації, про це повідомив Суспільному речник обласної поліції Сергій Бриль. У хлопця діагностували електротравму, закриту черепно-мозкову травму і струс головного мозку. Місяць тому ми розповідали про історію порятунку, тоді перехожий врятував 11-річну чернігівку Єву, яку також вразило струмом у тролейбусі. Тоді електрики пояснили це невдалою конструкцією деяких машин. В тролейбусі, от в цьому районі, внизу, знаходяться пускові сопротивлення. Значить, у них підвод к ним, пускові сопротивлення, провод, і часто попадає туди влага. Они, ну, если влага попала, значит, только утечка. Под передним колесом находится групповой контроллер. И если попадает вода туда, значит, заливается и идет такая утечка. Конфіскація побутової техніки та громадські роботи. У Новгород-Сіверському районі до неплатників аліментів завітали державні виконавці. Чоловіки мають борги у сплаті аліментів десятки тисяч гривень. Докладніше далі в сюжеті. Ваш телевізор? Ну, а чи? Ваш, да? Конечно, у мене ж у хаті так. Добре, цей ваш телевізор ми пишемо і в рахунок передамо з електронних торгів і погасимо частину суми заборгованості по аліментах. Зрозуміло вам? Ні, не зрозуміло. Чому не зрозуміло? Скільки? Що скільки? У рахунок боргу. Справа в тому, що буде призначена експертиза. Буде призначений експерт, який визначить його вартість. Виконавчий лист про стягнення з вас аліментів є. Так аліменти, ну, а що, стягнення цих речей? Нема ж у вас? Речей. Якщо у вас нема доходу, нема заробітної плати, звертається стягнення на ваше майно. Ця суперечка виникла між жителем Орлівки Миколою Руденком та представниками Новгород-Сіверської виконавчої служби. В результаті Микола виносить з будинку телевізор. Віддав техніку через борг перед власними дітьми. Не виплатив близько 30 тисяч гривень аліментів. Вони поміняли сім-карти, мені старший син і менший позвонили, сказали, папа, більше не дзвони, мама сказала, що ми з тобою не общалися. Все, у мене координат нема. Одні кажуть, що поїхала у Польщу на заробітку, потім сусід каже, що десь у Запорозьку область. Я зараз, ну, я просто не знаю, куди її слати. Вдвічі більший борг, ніж у Миколи, у його односельця Валентина Радченка. На сьогоднішній день сума заборгованості у вас складає 62 тисячі 501 гривня 95 копійок. Ну ви з батьком живете, ну як? Ви знаходитесь на іждивенні батька вже? Так. Тобто ви молодий, здоровий мужчина, і вас кормить ваш найбічний батько-пенсіонер, так виходить? Любов Шандурська жодного разу не отримала матеріальної допомоги від колишнього чоловіка дитині вже 10 років. Їй запропонували написати заяву щодо стягнення аліментів. Ну, раніше я подавала на аліменти, а потім заборгованість була. А він вам сплачує? Ні, нічого не сплачує. Він ніде не працював. Офіційно? А ви знаєте, де він живе зараз? Десь у себе там, на Тернопільській області. З початку лютого представники виконавчої служби відвідують неплатників аліментів. На двері кожного розклеюють пам'ятки щодо суми боргу та відповідальності за несплату. Добрий день, виконавча служба. Вже є певні результати. Отак було стягнуто 28 лютого. Нами було стягнуто з боржника 15 тисяч гривень. Відносно цих боржників державними виконавцями складаються адміністративні протоколи, які направляються до суду, і суд своїм рішенням буде виносити їм такий вид, було встановлено таке адміністративне стягнення, як соціальні роботи на строк від 120 до 240 годин. Голова Орлівської сільради Віталій Рябченко ще міркує, як саме відпрацьовуватимуть боржники-аліментники. Було запрошено список, які роботи вони будуть виконуватися до служби пробації. За чий кошт це в себе проводиться на сьогоднішній день, невідомо. 6 лютого цього року вступив в силу закон, що посилює відповідальність за несплату аліментів. Держвиконавці самостійно виносять постанови про обмеження боржників у виїзді за кордон, праві керування транспортом, користування зброєю. На сьогоднішній день в Новгород-Сіверському районі 165 чоловік мають борги по сплаті аліментів. На Чернігівщину прийде повінь у другій половині березня. Фахівці Деснянського басейнового управління водних ресурсів проаналізували величину снігового покриву, запас вологи у ґрунті, наскільки він промерз за зиму, а також рівень води в річках.
Саме за цими показниками прогнозують повінь на Десні та Снові середнього рівня, а на Дніпрі – ближче до високого. Ряд каналів зараз практично заповнені на 100%. Є подекуди вода на заплавах. На території нашої області очікується вихід води на заплаву. Особливо це на тих традиційних ділянках – це Рібкінський район, річка Дніпро, Чернігівський район – це також річка Дніпро, Новгород-Сіверському – річка Десна. Ну і якщо рівень води по Сновську досягне відмітки 180 см вище над нулем поста, як правило, переливає дорогу між селами Великий і Маледирщин у Городнянському районі. Це вже ми знаємо. На сьогодні зараз десь він 170 см становить. На цьому ранковий блок новин завершується. Наступний випуск дивіться о 13:30. За декілька секунд ранок на Сіверцентрі, тож залишайтеся з нами.